Красота. І водичка, все, як потрібно. Дивіться, яка чистенька водичка, друзі. Бачили? Прозора. Якщо прозора водичка, то що це означає? Коротше, друзі, всім привіт. Михайлович на зв'язку. Ніколи ціленаправлено не ловив ночі товстолоба. Так, випадково то попадали, коли ми на буйліки, на попавчики на наші ловили, у мене є там відео, то клювали товстолоби на попапи. А цікаво, на технопланктон ночі він буде клювати. Я ось приїхав на гарнющу таку річку, тут чистенька вода, і мої знайомі, каже, брали, був у їх з собою технопланктон молітріс, я їм порекомендував собою взяти, каже, закинули і один товстолоб клюнув. Тепер я хочу це все попробувати. Буде він ловитись ночі чи не буде. Правда, погодка у нас, йокарний бабай. Бачили? Затягує усе хмарами. Обіцяють нам дощ. Хрень його зна. Дощі, коротше, йдуть кожен день в Україні. Днем парить, а вечором як вперіщить дощ, такі дощі з градами, що це просто труба. Ну нічого, що ж, як дощ йдете на рибалку не виїжджати, вас же ж потрібно радувати новими відосиками. Коротше, розкладаємося і будемо готовить ловить товстолобів. Головне, щоб нас дощ не застав до того, як ми закинемося. Я ось потихеньку розкладаюся. І дивлюсь, хмари стягує, затягує з усіх сторін. Там взагалі вже чорне. Ну, сонечко іще пробивається. Коротше, готовимо наші удочки. Бистренько готовимо наші удочки. Самі універсальні кармачкові. Ах, бімба! Зараз 4 штучки приготуємо. Ось о, друзі, бімба, ось о, бімба. Голденкетчевські стяжки, вони такі неопренові, тут резинка на любу удочку. Поки є, я вже вам казав, їх якраз зараз завезли, бо були розібрали. Банда, хто собі шукає, щоб не возити в чехлах удочки чи спінінги, там на любі спінінги підходять любого розміру. Навіть на 4,20 фідера одягаєте без проблем. Так, коротше, готовлю зараз по-бистрому, потім вам все розповім. Хопа, одне, достаємо друге, тут в мене їх 4 штучки, і будемо ставити на товстолоба заряджати. Я з собою і ципу взяв, так як я на цій річці перший раз. Зараз поплаваємо ципу і подивимося, яка тут глибина, де тут русло, де тут що. Опана, може ципу і завозимо буде. Будемо і завозити, якщо далеко, дистанція велика, там 100 метрів, то я ж тими кормачковими удочками не закину на 100 метрів технопланктон, оснастки з технопланктоном. Коротше, дивимося, що тут, як тут по глибині, по рибі. Поїхали. Так, водичка в нас 28,8 градусів. Ніфіга собі. 29 градусів, вода гарячуща. Ех, ципончик, друзі, ви знаєте. Це, ципа, це так звати, я його назвав так, ім'я його. А взагалі він спай називається, кораблики спай. Це наші харківські пацики, наші майстри роблять кращі в світі кораблики. Він тут у мене і з діпером іде, до діпера там посилювач стоїть, до пів кілометра ось приложуха працює. Тобто до пів кілометра ви бачите дно, а взагалі може кілометр їхати. Автопілот, автозброс у ньому є. Давай, ципа, не боїться хвилі, не боїться шторма і їде 4 кілометра в час. Дивіться, як на глісер бистро, дивіться, шух, полетів, 4 кілометра в час. Представляєте себе? І я цим корабликом, блін, кирпичі возив, тобто нагрузити туди можна. Так, що в нас там? О, 1,80 м. Це ми проїхали і там товстолоби усіх розігнали. Коротше, 1,90 м. Тут саме глибше, що я бачу. А ну їдь до берега. Ага, ось 2 метри є. Ну я поробив 1,80 м, 1,90 м. Поробив точечки. Будемо там товстолоба шукати. Йолки-палки, дивіться, друзі, вечір. Зараз валить дощ. А в дощ ловиться товстолоб чи не ловиться? А? Хто знає. Так, бистренько потрібно закидати. Ципа, ти красавчик. Ципа свою роботу зробив, зараз заряджаємо, коротше, удочки. І, як я казав, 4 палички зарядили на товстолоба. Мої любимі нові Calypso Proxima. Вони всі в розмірі 2,70.
І, друзі, оце такі фіолетові. Тут тест у них до 120 грам. Тобто 30-120 грам. Да? І є ось червоні. Все те ж саме, тільки що вони більш потужніші. Тобто тест від 50 до 170 грам. І на всіх катушках стоять ті ж самі катушки. Тобто і на всіх спінінгах стоять одинакові катушечки, які називаються Calypso Modus. Друзі, катушка просто бомба. Всім рекомендую. У мене тут 6000, вони тягові, 4,7 до 1 передаточне число. Тобто КамАЗа можна витягнути із болота. Із болота потягнути бегемота. Катушка бомба. Фрикціончик такий, напівшвидкий. Клас, регулюється дуже швидко і працює. Чуєте, як він? Працює шикарно. Удобний кноп. Потім, саме ось де основне, друзі, тут кліпса, покажися, во, тут стоїть кругла кліпса, тобто якщо ви кліпсуєтесь, вас не буде обрізати ваші нитки, ваші жилки, все просто супер-бомбокласне. І банда, я нарешті перемотав на них жилочки, намотав жилочку найкращі жилки з флюоресцентних оранжевих, це Tandem Base, і я намотав сюди 0,25 мм. Бо в мене була 0,35, то по старінки там, що ми в корчах коропів ловили. Але 0,25 пати з голови. Сюди шок лідера 0,23, ну, щоб наші оснастки, якщо ми щось важке будемо там кидати, наприклад, оснастки на товстолоба, а вони ж важкі, тому що там он досить великий поплавочок, технопланктон важкий, то щоб воно не отстрелювалось. От така снастюха, дивіться, друзі, яка бомба, рознесена ручечка, ручечка конусом зроблена, ну, зручно тримати, зручно закидати. І від кінця удочки до катушки, дивіться, яка відстань. Тобто, можна взяти удобно і добре махнути, далеко закинути. Так, коротше, закидаємо. Де наш технопланктончик? Чіпляємо зараз ципи і по-бистрому завеземо. Чіпляємо наш технопланктон. По технопланктону зараз пару слів. Обана! Друзі, найкращий технопланктон, який я пробував. То якщо ви зібрались зловити товстолоба, все, нічого не шукайте, все знайдено за вас. Берете Молітрікс, там видів у нього різних всяких, усе перевірено, усе працює. Ось є динаміти такі здоровенні, це по 125 грам ці бочечки, 4 часа стоять навіть у гарячій воді. Так, хопа, водка. Сказали, переназвуть. Буде горілка. Так, є у них гейзер. Так, гейзера таких маленькі бочоночки. Ну як маленькі, 90 грам бочонок. Це вони теж стоять по 3-4 години, дивлячись, яка температура води. Це я взяв з собою запасні технопланктони і взяв нові оснастки, які з'явилися. Зверніть увагу, друзі, в яких сумочках, бачили? Сумки я їх косметичками називаю, синтезовські. Golden Catch Synthes. А взагалі ось у мене на товстолоба все зібрано, молітрикси навіть заморочились і зробили сумку на товстолоба. Тобто у нас ось відкриваємо і в нас тут технопланктончик. Останній раз я непогано це на ці зелені ловив. Зараз ми із зелених і почнемо. Є в мене там розпаковане і зелений, і водка гарно працювала. Так, що ми достаємо? Пряжене молоко. Де тут блоха? Десь блоха б добре вистрелювали в мене це пряжене молоко. Зелений марципан. Де тут наші блохи? Тут уже не зрозуміло. Ну, оцю беремо. Ай-яй-яй, можемо не успіти. Вітер роздувається. Якраз там, мабуть, не успіємо, коротше, закинутися. Бачили, яке надувало. Тільки що сонечко світило. Ви бачили? Вже все, сонечка нема, вже хмари натягнуло. Ну це капець, коротше, як завжди. Так. Де ж наші оснасточки? Оснасточки. Хочу ж вам показати ще сумку цю до кінця. Дивіться. Раз. Тут відкриваємо і тут у нас оснастки. Але це старі, які в мене теж молітріксовські, бачили, на таких цих самих. Ну, я хочу взяти сьогодні. Блін, коли ти нові доставати? Хоч покажу вам зараз нові, побачу, які я заряжу. Тик, ось нові оснастки, друзі. Це вони зробили буквально недавно. Бачили, йде запечатана, у їх фірмана така поводочниця. І вони є здоровий поплавок, який витримає любу вагу. І є менший. В принципі, цей менший
здорові технопланктони, то типу 125 грам, також тримає. І сюди, у цього меншого поплавка, ось в мене є, є він розпакований. О, сюди можна вставляти світлячки. Дивіться, як зробили. Чик, світлячка вкинули, закрили, то є, щоб ночі ловити. І вони легенькі, ці поплавочки. Коротше, клас. Зараз покажу вам, як взагалі виглядає ця оснасточка. На кінці цих оснасток йде американка із вертлюжком. Ми знімаємо. Ну, я її знімаю, тому що у мене вже на робочій удочці, на основній жилці, вже є американочка. Коротше, чіпляємо, опс. І тепер дивіться, друзі, вони є ці оснастки на два гачка, є на один. У мене на один гачок. Як вона зроблена? Значить, на такому отводі в нас поплавочок там їздить, грузик 40 грам. Грузики – це грузик-якор, щоб воно, коли вітер, не плавало у вас по водоймі. Тут, на кінці, ось, на один гачок така шпичка, сосочка, дивіться, знімаємо її, відкручуємо шпичку. Я, мабуть, ось я знайшов динаміт, водяна блоха, ці здорові шарики. Опа, я шку, щоб нам на 4 години його хватило. Замітьте, бачили, упав і не розбився. Чуть-чуть там відбилось кусочок. Хопа, поставили його. Закрутили і ось цю сосочку таку, опа, одягли, чик, о, і тепер у нас цією сосочкою ми можемо також регулювати ось довжину цього повідця. Ну, я роблю максимально, тому що якщо здоровий товстолоб, то вже ж принцип який. Поплавок із грузиком, тут у нас вверху є три стопорка, якими ми регулюємо глибину. Якщо ви там поверху ловите, ну от зробимо там скільки, ну хай буде він стояти на пів метра глибини. О, і він нікуди не дінеться. Тут що класно, друзі, дивіться, грузик цей проходить через стопорочки і проходить через американку. Так воно підібрано тут, дивіться, раз, бачили, вільно проходить, тобто буде стояти. Поплавок стоїть, технопланктон у товщі води. Він отак висить і він пилить, він шикарно пилить. Товстолоб внизу підходить на муть, він чвак, чвак, чвак. І тут у нас висить гачечок. Вони супер гострі і легенькі, друзі. І він просто, цей гачок йому влітає в рот. Він чвак і опа, і засікся. Весь принцип цієї оснастки. І, друзі, не потрібно на гачки нічого не потрібно вішати. Тому що я бачив, там пінопласт вішають, і воно каже, не клює. Тому що ви пінопласт повісили, він гачка підняв, і гачок у вас там вище технопланктона. Да? А товстолоб внизу підійшов. І от вам будете без риби. Коротше, така оснасточка. Ці оснастки є там і на два гачка, щоб швидше риба підходила там. Ну, я люблю оснасточки з одним гачком. І зараз вам зразу покажу, які гачки використовує компанія Molitrix. Вони все роблять шикарно і також шикарні ставлять кращі гачки туди. Так, у нас тут запчасті в мене в такому ящичку, старий ящик мій на товстолоба. І тут усі ось гачки. Значить, дивіться, які гачки. Мої любимі. І зараз там стоять ось такі Веккі DS-Hook. Веккі DS-Hook, ось другий, перший номер, у мене там перший, мабуть, стоїть номер. Другий номер ставлять тоді Mutsu Light, такий самозасікаючий. White Gape, четвертий, шостий номер вони ставлять. Це вже такі більш потужніші гачки. Dropshot Hook називається. І якщо у вас там товстолоби по 30 кг, ось Valley DS-Hook. Тут взагалі такі вже гачки, любу машину витримають. От гюрзовські гачки використовують в своїх оснастках гюрза. Ну, в більшості гюрзовські. Ну, є там і не гюрзовські. Ну, я все прошу, і якщо не гюрзовські, то я перев'язую на гюрза. Так, загрузив оцей по оснасточку. Так, ципа, давай по-бистренькому там завозь його. Хоп, о, поїхав. 75 метрів, дивлюся, відстань, плюс домашня точка 20 метрів отсюди. То тут, друзі, не виходить 95 метрів дистанція. Бачили, як це паскинув і все, їде на домашню точку. Все, приїхав, поки я тут з удочкою стою. Я ставлю ці оснасточки на сигналізатори, щоб якщо ночі буде клювати, ну не сидіш там, не дивиться на ті поплавки. Я люблю ночі спати. А ви ж знаєте, жара, спать. Короб. Так само і тут. О, все, включаємо їх.
О, і там часто питаєте, що за сигналізатори? Банда, у мене фоксовський, коштує як в останній раз. Я їх в тому році виміняв на 300 кормачків клуб рибаков у Карбзандера. У Карбзандері є такі, ті самі, якщо вам потрібні. Ну вони дорогі, що капець, я не знаю, чому вони такі дорогі. Так, перший поплавочок стоїть. Бачили, як гарненько стоїть? Це ж маленький поплавок, а оснастка там, а технопланктон 125 грам я туди завіз. Давай уже й клюй. І дивлюсь, йолки-палки, зараз буде клювати. Зараз буде клювати, і он очерет пливе, бачили? Очерети пливуть. От, блін, ну що за везуха? За везуха. І ще хотів одного завести, ну мабуть не буду, бо пливе очерет. Собака, га? О, бачили? Блискавка тільки що моргнула. Коротше, друзі, я не успів. Успів тільки крісло сховати, все сховати. Одну оснастку закинули і все, бачили? Не успів я завестися. Одна снасть. Все, ховаюся в машину. Закінчиться дощ, будемо завозити знову. Друзі, це капець. Блін, дощ валить. А там дивлюся, що там, поплавок тонув. Йо-моє, вдіваємо дощовичка і біжимо. Ух, яке гриміння, а? Да. Коротше, другого я завіз. Мабуть, зараз від третього завезем і на одного будемо три поплавка поставлю, а одного, мабуть, на кормачки закину, на ніч хай стоїть. Може якогось карасика піймаємо. А по лобатах я три снастюхи завіз, друзі. Де там воно? Де там нас поплавочки наші? О, вон дивіться. Один стоїть. Чик. Красота. Вон десь другого завіз, це, то є, це третій вже був, який я завіз. Здоровений з такою булькою. Ви подивіться, яка булька, а? Як його гарно видно здалека. І десь, о, і ось третій. Все, три снастюхи стоїть. Ну я не думаю, що воно щось клюне, на кормачки більше. Більше я впевнений, що клюне. Дощ ліє, короче, а нам пофіг. Ми йдемо зараз ще прикормочку на кормачки замішаємо. Банда, от хорошо, коли у вас з собою дощовичок є. От бахтовські дощовики. Таке ліє і по барабану, не промокає зовсім. Бистро одягається на любу одежу. І погнав, блін. У кого ще немає, обов'язково вам вставлю посилання під відео. Коротше, зараз швидко ще замішаємо прикормку під кормачки. Хочу хоч одного кормачка закинешку, може якийсь карасик клюне, блін. По стовстолобами, хто його знав таку погоду, буде він брати, не буде. А кашка наша буде супер проста, але в той же час буде вона, ну, я думаю, уловиста. Коротше, за основу беремо інтеркриль, короб, часник. Шук, чик-чик-чик-чик-чик. Туди обов'язково додаємо молоту антарктичну креветку. Без молотої антарктичної креветки вже ні одна рибалка не обходиться. Чуть-чуть раз. Додаємо молота макуха, от 3 кабайс. Макуха подріблена часник. Макушки туди. Чик. Це ж 3 кабайс, ви знаєте, кращі зернові, які є на сьогоднішній день в Україні. І обов'язково туди ж, друзі, перемелена, перебита конопля. Ви ж знаєте, коноплю люблять усі, і рибка любить також. І от прикормочку в кашку, оцю перебиту, саме воно, чук, перемішуємо. І щоб взагалі все було супер-бомбоклас, зволожнюємо її разом із активатором кльову Spinfish часничок. Я вже цей часничок використовував, все виходило в нас бомба. Взагалі, друзі, активатор кльова, капельки натуральні, натуральні вижимки, тобто вижимка з натуральних продуктів, воно йде капельками, ото можете мазати усе. Бачили, як я був на кормачках пінопласт помазав? То це ж капець, як тоді тулилися, опа, тулилися карасики. Прям видно було, там, де пінопласт помазаний, в 10 разів краще клювало, чим там, де не помазаний. І я цей активатор кльову додаю в прикормочку, зараз дивіться, ми прикормку додаємо. Можна його у ваші кашки любі додавляти, опс, і цим ось зволожнюю. У кашки, в опарики, та куди хочете, бризайте, мочіть його, додавайте скрізь, і ну, дійсно працює ця штука. Spinfish, активатор кльову, друзі, там він різних видів є, я його майже вже все перепробував, крім сливи, все працює.
Все, зволожили. Опа, перемішуємо його. І зараз ще й кормачка забамбулимо. Ух ти, друзі, друзі, там поплавок тоне, потягнуло, дивіться. Нічого собі. Дивіться, дивіться. Опа. О, у нас якраз дощик закінчується. Опа, і перший товстолоб. Йо-маю. Ой, друзі. Блін, крутяк, я сижу в машині там, заграю. Хух, я не кормачка закину. О, бон, дивіться, сонечко виходить, ви бачили? Дивіться, яка красота. Ух ти, блін, і там товстолобі хороший. Ой-ой-ой-ой-ой. Це те, що я останнього завіз. А останнього я завіз що? Щось здорового. Водку я, мабуть, завіз. Да, чи водка? Блін, ну коротше, зараз побачимо, що я завіз. Ой, так пручається. Там нормальна тема засіла. Ух ти, блін, крутяк. От як хорошо, що на сигналізаторах, да? Не дивися за тими поплавками. Спрацював і йди сюди. Під вербу він зайшов. Уже геть під вербу. Ти диви. Ну, о, відійшов. О, я він побачив. Ну, давай, відходь від верби. Та йо-маю. Ух ти, тут. Стартує. Ти, блін, а? Ну, де ж така верба. Коротше, витягну чи не витягну? А ну, пишіть в коментах бігом, не дивіться відео до кінця, витягну чи ні. І хорошенький там, блін. Прям хорошенький. Та йо-моє, ж рука болить. Ну, давай, повертайся. Повертайся. На здоровий, на динаміт кляну. Техноплантончик здоровий. Давай. Вискочив. Ну, давай, розвертайся назад. Давай. Давай. Так, ну що ж ти так не хочеш? Давай. Давай. Опа. Є. Фух. В нірки, друзі, є. Є на популічки шар. О, хорошенький, круглий який. Угу. Дивіться, який гарний. Це ще й ті, що добрі. Маленька голова в нього. І він такий, бачили, який круглий, плоский. Я вам технопланктончик. Зараз я знайду. Покажу, на який клюну все. О, друзі, дивіться, який красавчик, да? Класненький. Зараз буде плигати. Це ті, що добрі, бачили? Маленька голова в нього. І він такий круглий. Як думаєте, скільки він важить? Скільки? П'ятерочка? Я думаю, кілограмчиків 4, мабуть, як мінімум. О, ви подивіться, який товстолобіна. Гарний, гарний. Що ти, брат, кажеш? Що кажеш? Привіт, банда! Беріть на озброєння Молітрікс! Ну, Молітрікс, друзі, це просто капець технопланктон. Ото якщо на нього не клює, значить нема товстолоба, або він тій водоймі не ловиться. Просто убойний технопланктон. Так, зараз ми його зважимо. Ту-ду-дун! Тум. Друзі, так ви були праві, дивіться. 5,890, 5,900. Оця сумка 900 грам. 5 кілограм. Рівно 5 кілограм. Ви як воду дивились, да? Ну що, кидаємо його в нірку, а завтра тоді будемо розбирати. Подивимося, що ми наловимо, да? Братику, заниряй. А ну, не втічай. Пішов. Як перша тьоща під лід. А поймали ми, друзі, його ось на такий технопланктон. Молітрікс, водка. Водочки заходім. А взагалі, друзі, водка – це топлене молоко. Це мені по секрету. Молітрікси розповіли. Так, це ми на потім оставимо. А цього можна ще завести, він ще буде пилить, йо-маю. Бачили, він, скільки його тут висипало здесь? Ну, процентів там 15 його висипало. Ось так, мабуть, видніше, да? Бачили, там його небагато ще висипало, хай стоїть. Коротше, завозимо його, завозимо знову. Так, убираємо цю слизоту. О! Гачечик витримав, хоча я так тяну. А, їда. Глибина, друзі, стояла метрова. Десь метр сантиметрів 90. Опа, чіпляємо його. Давай, друге.
Ось і ніч настала. Тиша, покльовок немає. Зато і дощик перестав іти, що радує. Коротше, кормачка я вийняв того крайню. Вийняв і поставив на теж технопланктон, гейзер, полуничка. Он там видно, не видно, він он світиться. Я туди, думаю, попробую, ставлю поплавочок світильника. А ну, видно, так, да, воно видно, дивіться, друзі, світиться, бачите? Поплавочок із світильником. І світлячком, коротше. Ну, бомба. Так що, можна і так, можна на сигналізатор. А хто любить біля оснасток сидіти, біля спінінгів, ночі не спати, то можна світлячки повставляти і сидіти, наблюдати за ними. Ну, я люблю ночі спати. Друзі, друзі, у нас там щось пищить. У нас там щось пищить. О, і це ж, мабуть, тільки цей, да, світлячок утонув. Це цей, що на світлячок. Я поставив, не бачу я його. Так, зажимаю. Світлячок утонув. Блін, що, не засікся? Ну, блін, щось не пойму, не засікся. Це ж цей, що я тільки закину. Я туди поставив гачка, думаю, попробую, поставлю гачка здоровенного того такого мощнящого. Блін, не засікся. Бачили, і навіть не висипався. Гачок там, бачили, який звірський, може за те, що гачок такий здоровий. Ну нічого, закидаємо його назад. Закидаємо назад. Фух. Фейкова тривога. О, друзі, якраз зараз кинемо цим, що це в нас 120 грам. Я його і прошлий раз закидав. Хорошо полетів. Зараз забамбулим. Ух. Оці спінінги кормачко викидають. Гарно. Чого він не засікся? Може за то, що гачок важкий. Це ти самі важче, зараз я покажу гачки. От тут, друзі, теж в цьому товстолобі, чим легший гачок, тим краще. Але ж легенькі гачки, вони тоненькі. І на здоровому товстолобі можуть розгинатися. Тобто потрібно знайти таку середину. Ось такого гачка поставив, бачили? На монстра. Вали DS Hook 3.0. Їх би, щоб менші, другий номер, думаю, були б бомба. На самих здорових товстолобі. 3.0 трошки здоровий. Ну нічого, нехай стоїть. Один чогось не засікся, побачимо. І клюнув на гейзер полуничка. 12 годин ночі, більше покльовок нема. З дерев водичка капає, такий кайф, така лафа. Лежиш, дивишся, як воно там не клює, все рівно приємно. Опа, ну що там наші? Чик. Опс, бачили, камера працює у мене круто. Чик. Все стоїть. І не клює. Так, ципу треба було б забрати в палатку, а то ще стирять. Ципа. А, я його забрав. Тьфу, блін, що це в мене за галюни. Ох, тут. Друзі, друзі, друзі. У нас покльовочка потягнула. Час ночі, покльовочка ночі. Фух, я вже заснув, єлі зрозумів, що воно робить. О, друзі, хтось там клюнув. Ха, коробчик. Бачили, на наш на технопланктон Молітрикс навіть тузики клюють. Це ж піднявся, доверху піднявся за ним. Ну, дай нам гачечка. О, і ще не все випилило, бачили? Ще стався.
Опс. Клас. Тілушечка така клюнула. Тілушенця почищений, бачили? Що? Що кажеш? Кажи. Відпускати тебе? Да? Хочеш по папу і по маму піти, да? Так більший би якийсь би клюнув. Що ж ти такий малий клюнув? А? Ну давай, я тебе відпущу, йди. За папами, за мамами. Товстолобів з вином. Гарний. Давай. Ух. Панулиць. Я йому свічу він. Давай, розвертайся. Ще й впливати не хоче десь. Плаває, сподобався наш технопланктон. Плаває під берегом. Дивіться, до нас пливе. Що ти, ще щось хочеш розказати нам? Ну, дивіться. Куцу! Куцу! Не хоче впливати, йому сподобалось біля нас. О, друзі, а на небі місяць, наче срака. Десь під кущем насрав собака. Ви поняли? Ви бачили, яке повнолуння сьогодні, а? Йо-моє. Повний місяць. Кажуть, повний місяць, риба взагалі не ловиться, да? Але дивіться, і товстолоби, і коробчик у нас клюнув. Ну, надіємося, що це іще не остання риба. Ей! Риба! Ладно. Поліз я в свою норку спадки, будем спадки. Дивіться, який до мене гость приліз. Бачили? Так, а в нас там тривоги знов кричать. Виє на всю. Це капець, от мудачі. Ой, блін. А жравлик свої рожки ховає. Ховається, коротше, в бомбосховище своє, да? Так, друзі, в нас, ой-ой-ой. Звути, нас десь тут щось тут клює. Ого, опустило. Опустило, навіть бачили. Це тут де коробчик клюнув. О, це вже зовсім не коробчик. Ого, щось хорошеньке. Так, так, так. О, товстолоб. Запливай давай, брат. О, як гарненько він туди заплив. Тіше, тіше. Тіше, тіше. Бачили, які криги запутує нам оснасточку. Стій, стій. Це такий кілограмчиків. Кілограмчиків на 4. Ой, стій, не бризки. Я впав. Це такий кіл на 4. Стій, стій, стій. Ми тебе і зважувати не будемо. Чи будемо зважувати? Ну, давайте зважимо. Дивіться, 3900. 3 кілограми. Давай. Оп. Бачили, це ж воно все тільки тут розпилилось там саме. Можна закидати. Це скільки тут пройшло? Годинка, як ми коробчика витягли. Технопланктон гейзер полуниця. Цього і запулюємо знову туди ж. Хорошо пішло. Люди, друзі, друзі, нас поклювочка. Пішло, пішло донизу. Ух, ух, є. Шо, шо, чи шо не пойму? Блін, так дав йому по губі. Сильно підсікнув. Опа.
Банда, я, коротше, перезавіз там кормачка і зараз перезакидаю удочки. Зараз почала п'ята. І на кормачок він щось там нібито хоче як клювати. Щось запустило. Так, ладно. Десь 15 минут п'ятого. І покльовочка на кормачок. Ух ти, опускай, дивіться, друзі. Це ж тут на горох стоїть. Опа! На кормачок є рибина і пішла наверх. І пішов наверх. Хтось на горошок клюнув. Щось у нас клюнуло на горошок. Блін, крутяк. Не зря горошинку поставив. Ти з дві горошинки. Він насипав, бачите, на столі. Лежать. Три кабайсовських горох. Так, щось йде на нас. Щось незрозуміло. Хтось там клюнув. Хто ти там? Хтось там виділюється. Ага, друзі, амурчик маленький, так? Да? Да. Дивіться на кормачок. Ух. Ух. А ну вилазь. Давай. На берег. Ось. Амурчик такий. Кілограмчиків півтора. Ну. Ось ви. Кормачки, клуб рибаків. Животворящі. І амури вовля. Дивіться, які амуревича. Зараз і спінінга вкраде. Блін. Пальця за цього самого. Амуревич, та йди назад. Ну що ти? Хотів тебе показати. Гарненько. Іди сюди. Давай. Не будемо виділуватися з тобою. Іди цю саму. Та стій. Гачали гірзо всі гачечки, як гарно держать. О! Кормочки наші. З прикормочки такого амура піймали. О, друзі, дивіться який. Гарний? Гарний. Що, друг, скажеш? Що? Добрий горошок, да? Іди то також іди в нірку. Іди також в нірку, там розберемо. Давай. Опа! А там поплавка тягає, а там тягає поплавка, дивіться. Туди-сюди, туди-сюди. О-о-о, все, утягнув, підсікаю. Ого, відпустив. Якась мілочовка, мабуть, тягає його. Виплив знову наверх. Був і втопив. Коротше, дивимося. Затягує. Оба! О! Ніфіга собі. Щось є. А що ж це він так винирнув з тим поплавком? Мабуть, щось нездорове. Ух. Зійшов. Щось нездорове було йому. О, і технопланктон майже досипався. Тут я здорову бочечку ставив. Бачили, яку? Коротше, доставляю сюди іще одненького. Опс. І вперед. А це стояла тут водка здоровенна. Здоровенний той, що 125 грам. А це зараз я ставлю якийсь там, фітопланктон. Ні, забув. Зараз подивлюся, скажу. Або якщо клюне, то скажу вам. Якийсь там чи фіто, чи зоо. Там же вони технопланктон, фітопланктон. Цей самий Молітрікс. Тільки ж там видів у них, йолки-палки. Зараз скажу, що як воно правильно називається. А, фітозоопланктон, воно, бачите? Полуниця.
Коротше, треба зарядити кормачка, закинути, а потім будемо техноплантон. Коротше, дивіться, як я кукурузку наживляю. Отут є зросточок, і це під цей росточок. Так, ось. Так, раз. О, пробили його так чуть-чуть. Горошик, так, горошик. Давно я на горох не ловив, а раніше ж ми на горох ловили, а зараз рибу цю прикормками розбалували. І вона не сильно де хоче ловитися на горох. Хоче щось добреньке. О, і заминаємо тепер нашу прикормочку. Прикормочку. І зараз завеземо, я її під самі очерети кладу, завожу ципою. Технопланктон то я кидаю, тут його недалеко кидати, там метрів 60 воно летить. Добре, ці спінінги хорошо кидають каліпто проксима. Ципу не треба мучити. А от туди під очерети, то там до 100 метрів кормачка 40 грам не закинеш. Друзі, хотів перезакинути, поплавок стояв, і там риба висить, і покльовок не було. Як це він так? Просто сів собі сидів, ви бачили? 7 годин ранку, між іншим, зараз. Опа, ну, та йди сюди. Ух, як удочки гарно відпрацьовують. Нарешті. Самий борзий товстолом попався. Клюнув на динаміт. Бачили? Оця коричнева. Ну, зараз можу таку і поставу. Що тут гачечок? О, дивіться, навіть не розігнувся. Клас. Хоча я вже тут під берегом. Бо я довго таскав. Під берегом я її трошки вже напріг. Думаю, розігне. Але крючечки витримали. О, друзі, дивіться, який гарнющий, красавчик який, а? І там щось плямке, да? Красаве. О, красавець. Фух, бомба. Але він легенький, він плоский, якийсь плоский, як камбала. Легенький. Кілограм 5, мабуть, не більше. Я думав, кілограм 6, там 7, може, ні. Хоч він і здоровий, але він легкий. Подивіться, який він плоский, бачили? Дивіться. Що ти скажеш нашим підписникам? Виїжджайте на рибалки, каже, бачите? Беріть з собою Молітрікс, оснастки Молітрікс, і ви будете чемпіони любої водойми, де ловиться товстолок. Бум-бум-бум! Бачили? 5700. Без 200 – це 4800. Друзі, навіть п'ятерочки нема. Але гарні товстолоби. Туловище і маленька голова. То є чисто голова здоровенна. Фух, голова займає пів товстолоба. А тут більше м'яса. Це такий на сільодочку буде то, що треба. Одненько, мабуть, візьмемо. Багато я вже перепробував різних видів. Не пробував іще мед. Зараз поставимо мед. Гейзер мед. Ви ж замітили, друзі, там, крім смаків, то його ще різні види. Тобто є динаміт, ось так як оце є здоровий, це динаміт, водяна блоха, мабуть, о, то нехай він там і буде. Зараз ми відкрутимо, поставимо сюди мед. Є гейзер, є ото фітозоопланктон, є там якийсь класика. Коротше, вони їх там наробили, заморочились. Це також харківські пацани роблять цей технопланктон. Технопланктон, оснастки, займаються чисто тільки товстолобом. Вони на ньому зуби з'їли. І от вони під різні умови наробили. Ну я що пробую? Ну на все клює, на все. Блін, просто капець як на все. Чи, мабуть, ту слизь потрібно одмити, так, да, друзі?
Зараз одмиємо. Зараз зарядимо, одмиємо слизь і закинемо. Опа! Бачили, як наші міні-карповички кидають оснастки? Капець, це ж я поставив дві штуки, считай, і так забамбулило, і закинув, дивіться, аж де, аж куди полетів поплавок, аж під очерети. Коротше, Каліпсо Проксима такі досить універсальні удочки, бачили, і важке кидати, і виважувати, і самі ми ловили, і на кормачки, і куди хочеш, і на тролінг люди їх використовують, коротше, бомба. Все, закинулись, чекаємо кльову. Ух, друзі, пустило. Знову на кормачок опустило. Опустило на кормачок. Напиш. О, ну, піднімайся. Да, амурчики, бачили, друзі? Знов таки нездоровий амурчик. Ух, бешеный. Ганяє. Ладно. Беремо його. Дай сюди, друг. Єсть. Ну, знову такий самий. Опа. О, друзі, бачили, як кормачки наші. Амурівці, і це вже ж не перший раз, що амурів вони валять, тільки тоді я ловив їх на пінопласт, а це на горох. Так, на горошах. Такі нездорові, ну тут кілограмчиків півтора, може кіло 400. А так воює під берегом, так дає. Так, ну що? Що-що? Ковк. Так, вже й завозити я, мабуть, і не буду. На що нам ці амурчики маленькі? Давай, йди. Опа. Бачили? Така простенька снастюха, а дубаса, особливо по карасях, то взагалі, йоки-палки. Друзі, наші кормачки. Клуб рибаков. Клуб рибаков, бойна штука. Тільки що... Головне, щоб купити їх настояще, то підробок куча в інтернеті продається, просто куча кучена. Ну, підробки так не ловлять, як наші. Наші просто вбивають. Це вже перевірило куча народу. Купляють підробки, а потім шукають наші, купляють. Правда, друзі? Правда. Поїхав. Ух. Ух, паровоз дав, бачили? Лобатий дав паровоз. Ух, там хорошеньке щось. І блін, пішов він не туди, куди треба. Геть за вербу пішов. Вон геть. Йовки-палки, як його тепер витягти туди? А? Друзі, це на той фітозоопланктон кльонув. Молітрів скоса цих товстоловів. Йовки-палки, аж коли і днем, і ночі. І такі хорошенькі, не то, що ми головастики ловили на початку літа. Та куди ти пішов? Іди до нас ось у підсачку. Ну, давай, братик, ми готові тебе брати. Ай, красавчик. Тоже така п'ятерочка. Ай, красавчик. Красава. Ух. О, запутався якраз і всплив пузяком. Іди сюди, давай. Давай. Опа. Все, є. В мірки. І лобастик знов така
п'ятерочка, стисти і чекала. Хорошенький, да? І це хавало на всю камеру. Каже: «Ай, Михалич, відпускай мене в нірку бистріше. Ох ти, йомай, як у сома хавло». Знаєш, також п'ятерка, ну може чуть-чуть більше. Та стій ти, йомай. Короче, йдемо його. Кидаємо його в нірочку, то зараз утече. Утече. Фух, оце я заснув, йомаю. 12 годин дня. Опа. Погодка настраюється. Сонечко вийшло. А проснувся, бо в ноги вже пече сонце. Друзі, це капець. Можна дивитися, мабуть, що ми там піймали. І завершувати сьогоднішню рибалочку. Ну що ми там надергали? Ух ти, йомаю, вечір як скачуть. Вже хочуть вискочити з нашого садочка, красавчики. Ну хорошо, що... Ну-ну. Розкоруться так. Та ну хорош, хорош. Братани, хорош. Йди сюди. Ну на, сюди. А чоловік скачує. Дивіться, чотири товстолоба, ще й два амурчика нездорових. Ну що, банда, одного товстолоба оставляємо на сельодочку, да? А остальні в воду, лишнього нам не потрібно. Щоб вони не билися на цю саму, давай. Розвернувся, дивіться, став. Ну стій, амурчики. Стій. Ніжна риба така. Давай. Пішов. Ще один. Давай. Тиш. Пішов. Опа. Йо-моё. Та стійте так, ви б'єтеся. Хорошець. Якого вставляю? Оцей борзий чи той самий борзий? Ладно, цей самий борзий, ну то йди і там плигай. А ці ми отак ось зробимо. Раз. І нехай пливуть, правильно? Давай. Раз пішов. Наступний. Давай. Вилазь, плигав. Випливай, точніше, давай. Дивіться. Опа, як вальяжно поплив, да? А цей стоїть, дивіться, стоїть і кавкає, дивіться, як. Став не хоче впливати, йому в нас подобалось. Йому в нас подобалось, бачили? А ну, чук-чук, на. Давай, розвертайся. Все. Поплив. Ну що, друзі, рибалка вийшла на славу. Чотири лобатих піймали, да? А, ще ж коробчик був почищений. Два амурчика. Ну і Молітрікс робить чудеса. Так що, друзі, то забудьте про весь технопланктон. Ото якщо технопланктон, значить Молітрікс. Молітрікс взяли і поїхали, ви точно будете з уловом. Якщо товстолоби присутні водойми, водойма не зелена, чиста вода, де немає планктона, то на Молітрікс ви обловите усіх рибаків. Це я вам гарантую. Ну і кормачки наші, бачили, я їх виняв, бо я б не поспав би. Ото ті амурчики, я ще трошки підкормив, там ципу прикормки кидав, натер на тертушку мамалиги трикабайсовської, блін, і додавив туди криля молотої антарктичної креветки. І все, і амур зайшов, ото маленькі амури, це ж амур – це водяна корова. Вони як заходять, то вони сотнями заходять, а якщо їх багато, можуть і тисяча зайти. І то вони б клювали би один без одним. Ну на що нам амурів? У нас задачі стояли другі.
спіймати нічного товстолоба на поплавок на технопланктон. Що ми і зробили. І ще були там і холості покльовки, вони там грались. Ну, коротше, банда, все вийшло супер, бумбоклас. Ви знаєте, все, що бачили ви в моєму відео, все шукаємо за посиланнями внизу під роликом. Всім бажаю мирного неба над головою. Виїжджайте на рибалочку, в кої є така можливість. Ну і все найкраще. З вами був Михалич, канал Клуб Рибаків. Всім пока-пока.